серце, судини, легені. Є побоювання і застереження, і протипокази ще для людей від бігу, від тих, кого, як ви кажете, ні, хрящі, суглоби, кульшові, колінні суглоби, кажуть, не бігати. Коли може настати покращення? І як настає покращення, якщо все ж таки та міжсуглобна рідина зіпсута, грижі десь, кили в людей і так далі? От тут як воно покращення настає? І ви знаєте, як раз, правильно що саме цікаво, що всі, хто починають бігати, вони оці всі... Тріщить спочатку все. Болить, тріскотить. Ну страшно, зайвий раз. По-перше, не можна різко. Ну, це ніколи. Ми вже домовились. По-друге, треба розігріти тіло, розминку. Ні, легенький біг, просто. Коли ти легенько ходиш, ходьба, починай з ходи, не дивися ні на кого, ти собі йди, собі, розумієте, і коли ти вдох робиш на видохі, носом вдох, це основне, носом вдох на видохі, читаєш навіть молитву, чина зранку або якусь Богородицю, нема питання, оце в мене таке, я люблю читати молитву, і я себе зосереджую і на духовному, і на диханні, і на ритмі дихання, і розігріваю своє тіло. І хочу сказати, що змінюється в суглобах, як змінюються суглоби? О, давайте, щоб зрозуміли відносно суглобів, що там робиться? Тут треба знати техніку бігу. Так. Ану, давайте я почну з техніку, але завершу цими вашими речами, які у нас зв'язані з хрящовою, зв'язками, сухожиллями, як і чому стається і покращення. Да, покращення. І що йде спочатку погіршення? Що таке техніка? Техніка. Техніка бігу. Дві техніки. Так. Є техніка силова, а є природня техніка бігу. Що значить силова техніка бігу? Це коли ви приземляєтеся стопою, п'яткою, а відштовхуєтеся носочком. Пальцем навпаки. І от коли приземляється стопа п'яткою до твердої поверхні, так, це називається силова техніка бігу. Ага. І оце коли собі так, і ти коли чуєш бах, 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 а коли я оце чую, як солдати, ну, як військові бігають, оце гуп, а вони йдуть ще, так сказати, масові, і вона зразу відчуває. Ну, коли вони крокують, це одне. Ну, коли бігають, це силова техніка бігу, вона для чого? І в нашій школі так вчать. Угу. Якщо на швидкість, то силова техніка бігу виправдана. Угу. Якщо там на 30 метрів, от до автобуса 100 метрівка, добіг. 100 метрівка, добігти до автобуса. Я зрозумів. І от ти собі оцю силову техніку бігу можеш використати. І вона дійсно пришвидшує тоді темп, вона дає своє. Нема питання. Але є проблема. В чому її мінуси? Мінус от великий. Що коли ти п'яткою стаєш, так, амортизатором є коліно. От. І от якраз колінний суглоб потерпає найбільш. Травмується. І тоді люди побігли, коліна свої розбили, і думають, все, більше я цим бігом займатися не буду. Розумієте? Я і проблема виникає. А є друга техніка. Природня техніка. І я оце хочу, щоб люди навчилися, от перейшли на оцю, щоб вони хоча б міняли місцями. Що спочатку природній техніку бігу, а потім вже силовою. Тобто, як нам предками тими ще закладено, так? Ні, природня. Знаєте, чи природня техніка означає? Біга дуже проста. Ну? От коли ви почнете на місці бігати, просто на місці, то ви побачите, це вже природня техніка. Як ви бігаєте? Ви ніколи на місці, коли бігаєте, на місці бігаєте, ви ніколи п'яткою не будете ставати. Ви будете ставати на ногу, буде приземлятися... Рівно якось ви будете приземлятися перша, одна треть верхньої стопи. Одна треть верхньої стопи. І от ви ними будете бігати. Я десь пробую згадати цей момент. Ви знаєте, я ніколи на це дуже сильно звертав. А ви запишіть себе. Потренуєтеся себе, побачите себе зі сторони, як ви. Нехай цікаво, хтось вас зніме це все, як ви бігаєте, яка у вас техніка бігу. І ви туди побачите, як у вас приземлення йде. Так. І чому ваші колінка. Можуть деколи. Бо тому що може ви якраз. А ще в нас є, знаєте, в нас є ще маркетинговий хід. Угу. Купуйте яке взуття, ну, так, які мають що? Хорошу. Знаєте, що підошву, що, підошву, і що ця підошва дає вам хорошу так, амортизацію. І всі думають, високий, супер, там, і всі думають, о, будемо вона на нього. Рятує. І вона рятує. І вона тимчасово гадаю. То рятує. Ага. Тимчасово. Але проходить якихось там бігло, ну, 500-600, наприклад, умовно. Я зрозумію. А потім амортизація, то угу, своє ресурс з'їло. І знову дає проблеми. Травмування. І треба тоді, вони на що вас посадили? Ідіть, купуйте нові.
Як все просто. Це маркетинг. Бізнес ходить. Бізнес бере своє, і воно... А я вам зараз дам такий біг, який не треба дати за цих кросовок. Так. І без них можна. Тому що ти, коли дома бігаєш, босяком біжіть. Дома можна босяком? Так, от що саме цікаве, не треба ніяких кросовок. Ага. От коли ти босячком бігаєш, одна третя цієї стопи верхньої буде. І особа, і що саме головне, оцей перший палець, вони паралельні. Знаєте? Вони взагалі паралельні. Так, і ти по-перший повинен і рівно отак, і паралельно і ставати. І от коли ти встаєш, що саме цікаво, навантаження вже не на коліна, а на оце гомілково. Ага, я знаю, коли кріпатура була тут, дивно. Я навіть не знала, що тут є ще якісь м'язи тут водить. Ні, це з тої сторони називається литка. Литка. Ні, тут. Правильно. Спереді. Тут? Стоп. Це коли м'яза приєднується до кістки. Ага. А коли м'яза приєднується до кістки, приєднує що? Сухожилля чи зв'язка? Зв'язка з'єднує кістки. Та сухожилля, напевно. А сухожилля? Та, і от якраз оці сухожилля, от бачите, я повернувся до цього. І от вони запрацювали. Mm-hmm. І оце сухожилля, а вони, а ви тренуєте, та, а вони були мертві, та, а зараз ви дали їм нормальну розкачку. Та. І от якраз сухожилля і оці зв'язки, вони довше відновлюються. Я зрозуміла. Але вони складаються з колагена і еластина. Розумієте? Оце печіночка виробляє якраз отой матеріал. Але вони травмуються, якщо вони і травмуються, їм треба час. Може місяць, може два, але вони відновляються. А коли відновляються, стають кращими, оновилися, омолодилися, і ви стаєте кращими і молодіше. Я вам чесно кажу. Ну, що я хочу сказати? Що коли ви даєте тепер навантаження, коли ви носочками бігаєте, так, а ви себе побачите, коли на місці, і ви потренуєтеся, а потім вийдете на вулицю, і навантаження йде на литку. На литку йде тільки. На литку. Литки будуть боліти спочатку. Але потім ти бачиш, коли болять литки, ти можеш на який перейти техніку бігу силову. А силова техніка бігу дає колінні, так, і оці, можна сказати, м'язи. Стегнові. І плюс сідничні м'язи. А, і сідничні м'язи. Оці навантаження йде. Бачите? А ви їх міняєте. Я раз тими, раз тими. Ага. Але що, як тільки ви заспокоїлися, знов переходите на той природній техніка бігу. Ще раз кажу. Природня техніка бігу не дає навантаження на колінні суглоби і ніколи їх не розбиває. І тому я легко завжди бігу. Якщо для здоров'я, не треба мені здавати, я не на швидкість, бігайте природню техніку бігу. І у вас проблем не буде. Якщо ви ще заговорили, давайте тоді за одяг і за взуття, бо це актуально. Бачите, тут такі нюанси, такі дрібниці, ніби взуття вибрати, а ви сіла наука. Ні, я що воно практично і не потрібно. О! Я ще раз хочу сказати, якщо бігати природньою технікою, і ви будете бігати майже босячком, то ви можете в будь-якому взутті, яке легенько падає, я вам чесно кажу, і не треба тут перейматися що купити для того, щоб... Так. Але якщо ви купуєте то взуття... Вони, знаєте, для чого цікаві? Не так для бігу, як для ходіння. Бо ми коли ходимо, то стаємо... Навпаки. О! От для ходіння, для швидкого, оці якраз... Чим міцніша підошва, ото якісніша. Вони, ото супер. От вони якраз вам і підходять. Зрозуміло. А для бігу в чому хочете? Що одягати? Що одяг, так. От насчет одежі вам скажу, тому що коли ти бігаєш, дехто потіє, дехто не потіє. Ну, та тебе мало бути, напевно. Хотілося, щоб... Та, якщо ідеально. Хочете, щоб потіти, ми в той раз не розкривали, як працює шкіра, а шкіра, вона, це теж є віддільна система, яка очищається від оцеї слизі. Можна сказати, жиру, ну і через неї там пори є сальні, і є якраз пори потові. І ті токсини через них виходять. Як краще одіться? От якщо температура нормальна, один шар одежі одіваєш, і то береш так, та, яка в себе втягує... Але вона зразу, яке зразу в себе впітує. Угу. Бо синтетика в себе нічого не впітує. Угу. Розумієте? Але вона швиденько висухає, якщо би щось. Вона назад туди. Та? Ні, це погано. А натур? Натур. Натуральне. Бавовна, такі гарні якісь маєчки оці є тепер і так далі. Так. Чуєте? Мокре на плечах. Є один шар. Другий шар, якщо нульова температура, то треба, щоб було два холодно. Шара. Зрозуміло. Якщо мінусова температура, навіть три шара. Так. Знаєте, біобілльо. А, ну. О, угу. Воно якраз себе гарно впітує. Щоб жир не йшов назад, щоб весь цей пот йшло якраз в більльо. Щоб тобі назад воно не верталося. Я зрозумію. Завжди, якщо ти хочеш навіть схуднути, завжди треба, щоб шкіра була в теплоті.
Коли вона в теплоті, вони пори розширяються і краще тоді рух іде очистка. Рух іде, іде очистка. І це супер. Краще іде очистка, тоді контрастний душ, гарно прийняв, і ти все омив. Але одіватися взагалі треба по погоді. Літом, чому хочеш, бо воно ясно. Але дивіться, я вже оце хотів сказав, зима-весна, як і чому ще от перехід, особливо з осені на зиму, або з літа на осінь, або з осені такої літньої, ну, ранньої на зимню. І у нас дуже багато виникає ОРЗЕ, або хворіють. Так. Чому хворіють? А тут виникає, що природа так нам заклала, що у нас оце є трахея, бронхи, бронхіоли і альвеоли. І виявляється, що коли ми вдихаємо холодне повітря, холодне, і бажано через ніс, обов'язково, що треба через ніс? Він, по-перше, ну, як щонайменше зігріє повітря. Стоп. Зігріває раз, зволожує два, і очищає. Нечисть. І так, очищає. Так, так, так. Три функції виконує. Чому треба робити вдох носом? А по-друге, оці бронхи від холодного повітря розширяються. А коли вони розширяються, то вся та слизь, яка звідти тебе за літом накопич, а літом, наоборот, вони звужуються. Дивіться, від температури звужуються, тобто від температури звужуються бронхи, а від холоду розширяються. І от коли за літом ти накопичив тут слизі, і ти думаєш, та вроді я сиділа на різній їжі, чуєшся, я тут почала кашляти, шмаркати, сопливити. А то виявляється, не то зле, просто розширилися судини. І пішов природній процес. І пішов процес очистки. Це запускається зразу очистка організму від тої слизі, яку ти накопив за то літо, яке ти на собі набрав. І от тому це і цікаво. А от бачите, а кров'яні судинки, наоборот, вони звужуються. І тому зимою, розумієте? Чого кінцівки холодні? Мерзнуть. Мерзнуть. Так. Або ноги. Так. Але я хочу вам дати зараз великий плюс, що дає біг. Що коли ти починаєш бігати, ота серцева м'яза, під час бігу, яка починає штовхати кров, і рух крові тебе посилюється, рух крові посилюється, і вже кількість поштовхів менше стає, бо кількість крові пішло більше, і рух, темп пішов сильніше. Знаєте, течія сильніше пішла. А вона зберігається навіть в спокійному стані. І знаєте, що проходить прохлада. Холодні ручки, холодні ножки, зникає оцей симптом. А тепер ще й нервова система заспокоюється. Ні, дивіться, що ви робите з нервовою системою. Коли ви починаєте знову бігати, виявляється, що наша нервова система отримує навантаження, а коли вона хорошо навантаження фізичне отримує, як від будь-якої фізичної роботи, воно гарно розслабляється. Я зрозумію. Розумієте, тобі легше лягати спати. І тому всі, кому погано спиться або не хочеться спати, починаєте потихеньку бігати. За скільки часу перед сном бігати? Ну, спати ми знаємо, що крайня пора 22 година, то коли десь так, щоб не... Чи можна якось перед? Ні, не перед. До 7 годин вечора побігти треба. Всі фізичні навантаження. Закінчити. Не можна до 7 закінчити. Я зрозумію. 7-19 вечора і до 22 ти вже повинен стан спокою, бо в 22 години треба лягти і заснути. Чому в 22-й заснути? Бо з 22-ї до 23-ї виділяється саме більше в нашому тілі мелатоніна, гормону сну. І от той гормон сну, його виділяється, знаєте, у 5-6 раз більше, чим після 12-ї ночі. Ще кажуть, що це жіночої краси гормон. Не тільки жіночої. Це, а по-перше, в цей час нервова система заспокоюється. Краса Відновлюється. Імунітет піднімається. Ракових клітин менше стає і швидше зникає. Ну, це вже тема іншої програми. Да. Домовимося, але воно звісно. Цікаво. Так. Але тобто бігати не варто дуже так пізно, скажімо так. Зранку. За 2-3 Я б рекомендував зранку, але робіть самі. Бо кожного свій темп, свій час. Темп Дехто життя зранку такий, може, не хтось може. Хтось не може, хто там... то в обід, хто вечір, хто після обіду. Але я рекомендую на ніч. Є такі, що люблять, які починають із 9 або з 10 вечора. Я кажу, та не можна, хлопці, ви себе просто, ну і лягайте в 12, в перший годин. Зміщується. Чи знаєте, він називається немає... оцей циркадний ритм, цикли є циркадні, які вони природою забиті.
І якщо ти повинен 10 лягти, то це крапка. Якщо організм так працює, це крапка. Ти їх нічим не... Оця природа і оце суспільство, і оця цивілізація, яка хоче щось змінити всередині нашому тілі, і вона щось міняє, тільки болячки. Тільки болячки. А для чого болячки? Та болячки вигідні, як ви кажете, маркетинговими шлями всякими. І депресія. І депресія. То звісно. І всі зараз в депресійному стані починають знімати їх всіми цими психотропними речами. Так. І це дуже погано. Саме краще. Але дивіться, що дає біг. А як впливає на психіку? На нерви ми зрозуміли. На психіку. А от на психіку хочу сказати, що коли біг, ти бігаєш, виділяється гормон дофамін. Ага, задоволення. І ендорфін. Гормон щастя, радості. Тоже природнім шляхом починає виділятися. І декому стається таке задоволення. Це залежність що... від корисного це, тоді, так? Це природня залежність. Залежність. І що саме цікаво, ти ясно, що цілий день бігати не будеш, але собі, якщо ти годинку або півгодинки, або почне з 5 хвилин. 15 хвилин. 15 хвилин. Я собі дозволяю 15 півгодини. Оце мені так. 20 півгодини, це мені для зранку, для зарядки, і я ще й зарядочку. Вистачає, супер. Та. Мені енергія. Я ще другий забув сказати. Mm-hmm. Слухайте, це якщо згадувати кожен біг і кожну оце тонкость, виясняєте. Виявляється, що коли ти рухаєшся, і ще на повітрі, і ще ти в лісі, або десь на природі, тільки не на дорогах, де машини. Нікому в ніякому разі. Чому зранку? Бо саме чисте повітря – це зранку. І тому я зранку йду собі на стадіон, і собі тихенько роблю собі, наматую ці круги. І хочу сказати, що крім того, що виділяється гормон радості, енергія – через деякий час в тебе з'являється. Хочу сказати, що під час бігу ти енергію витрачаєш. Але коли ти після того відпочиваєш... А в душ підеш, на і в душ підеш, хочу сказати, енергії в 2-3 рази більше стає. 100%. Ви чуєте? Енергії ти береш з повітря. Що саме цікаве? Що коли ти спочатку бігаєш, хочеться нібито більше і їсти. Але що саме цікаве? Що під час бігу, коли тебе це систематично, менше їж. А знаєте чому? По-перше, очищається організм від токсинів потихеньку, так? По-друге, бо я не розказав, що як печінка діє, як нирки діють, як вона хорошо запускається, як вона йде очищається. Але деколи буває, оцак, знаєте, як футболісти, я так подивився деколи, коли інтенсивно даєш розминку, дуже інтенсивно, і особливо сильно бігаєш, і в тебе перевантаження, і тобі аж нудно і блювота виникає. Є чому це все виникає? А виявляється, дивіться, що робить печінка в цей момент. Бо тому що кров пішла... працювати, розрухалася, а в нас вся кров іде то через печінку, а якщо там був застой, і виявляється, артеріальна кров хорошо працювала, гарно, а виносна кров гарно. Вернулася гірш, а вона тепер почала туди тобі давати. І що виявляється? Жовч почав краще виходити. А в жовчі якраз накопичуються ці токсини. І виявляється, що якщо частково ця жовч пішла в товсту кишку, це все ще нормально. А якщо вона пішла в шлунок, то виникає оце гіркота. Просто не туди жовч пішла. І ти зупинися, жовч пішла більше, але очистка пішла, ти запустив очистку, і в тебе токсини вже пішли. То, що вони пішли, це неприємно, що вони пішли. Знову ж таки, тимчасове явище. Це все тимчасово. Не продовжуй далі цим займатися. Але ці болі, що є, зазвичай кажуть, від чого вони виникають справа зліва? Бо це важливо. Відносно... Чи зупинятися в той момент, чи пробігати що далі? Що хочу сказати? Якраз в той момент... Друге дихання своєрідне. Ні. Що відбувається? Що в той момент, коли ти бігаєш, появляється болі з одної, з другої сторони, що це означає? Венозна кров запрацювала. Оце цей момент. Чуєте? Печінка стала трошки більше. Так, в об'ємі, бо кров пішла, і вона, можна сказати, як набряк. Але це не той набряк. Це набряк, що крові більше стало в печінки. А з лівої сторони там є селезінка, і вона набрякла. Ага. І коли вони набрякають, вони задівають от нашу діафрагму. Угу. І от коли вони підбирають цю діафрагму, в тебе виникає боль. Угу. Що задача? Зупинися, оборотів дай менше. Заспокойся і тихенько далі біжи. Але хочу сказати, з часом оця венозна, можна сказати, кров або вени, вони краще почнуть м'язи працювати, розширятися, і печінка краще почне ту кількість крові переробляти. Так. Так. І вона туди не буде так набрякати. Набряки з часом проходять. І оцю нашу діафрагму, яка між легенями і кишками знаходиться, і вона коли дотикається і дає оці
Неприємні відчуття. Неприємні то ніби не болить, але вони то тест не скажу. Що саме цікаве, все проходить. Але що саме цікаве, як кишковод діє в цей момент. І нирочки, бо вони теж гарно працюють. Що саме цікаве, води треба пити. От я хочу спитати, бачите, зірвали з уст питання. Да? А ну, яке ви хотіли? Я хотіла запитати, бо є так само 50 на 50. Дехто каже, що з собою пляшечку води обов'язково носити, а дехто каже категорично, до бігу і після бігу не можна витримати. Чому саме пити чи не пити? Є дві такі пропозиції. Перша, можна пити до, під час і після. Ага. Вода. Ковтком. Залпом, багато, ні, стакан, парняк. Скільки в тебе піде? Ні, скільки йде, стільки п'єш. Ага. Що саме цікаве, з собою треба мати дві речі. Перше, це вода, так. Обов'язково, пляшка води треба мати. Угу. Ще якби чуть-чуть підсолена, було б ще непогано. Два банана і яблучка. А, ну. Знаєте чого? Ти бігаєш, якщо тобі треба на швидкість, з'їдаєш енергію. Енергія. А вуглеводи – це енергія. Глюкоза і фруктоза. І ти коли з'їв, зразу появляється енергія, і ти ще бігаєш. І от вона під час бігу – це якраз… Не батончик? Шоколадний, а банан? Це токсини. Ну, бо я вже бачила. Я бачила цей запас. Вода, кока-кола і бананчики. Та, ну ви що, як кока-кола? От якраз вода із меду, а вода з медом ще краще. От коли ти ложка меду на склянку води, а це якраз глюкоза, фруктоза, це чиста енергія. І організм каже, дай мені енергію, бо я час якраз витрачаю цю енергію. Супер іде. І дивіться, що відбувається. Що коли ти п'єш воду, вода, нирки. Для чого п'ється вода? Для очистки організму від токсинів. В цей момент, коли йде, ти запустив цей весь механізм і ти бігаєш систематично, то у тебе йде чистка організму. Ага. То ясно, що цей момент навіть проситься організм, дай трошки води. Добав туди, по-перше, закисляється кров і молочна кислота легше нейтралізується. По-друге, вода нейтралізує. Але що саме цікаве, я хочу вас зараз ще здивувати. Виявляється, що коли ти багато бігаєш, і ти потієш, і з потом виходять мінерали. Ті, які потрібні людському. Потрібні організму. Ага. А я хочу вас обрадити. Ну. Організм такий розумний, що він добро нічого не віддає. Токсини все віддає. Ага. Токсини віддає, ага. А добро тримає. Ага. І це є брехня, що виходять всі мінерали. Отак. Так що пийте на здоров'я, їжте на здоров'я, по чуть-чуть, та. І під час бігу не їсти хочете. Їсти як? От їсти як до чи після? Ще це розкажіть, бо то так само. Чи надо ще бігати? Чи можна там втратити свідомість, хочу як сказати, надо ще бігати? Хочу сказати, той, хто починає бігати, не рекомендую, щоб вони їли традиційну їжу. Тобто м'ясну, молочку, менше. Бо тому, що вона дає навантаження і закисляється кров, і тобі важко бігати, молочна кислота, і тебе все болить. Ну, ми почули. Овочі, фрукти, да. Каші основне тільки, таке, так? Ні, овочі і фрукти. Тільки овочі і фрукти. Я вам кажу, якщо ви хочете здоровий біг, хочете, щоб менше болі було, переходите на таку дієту фрукти, овочі і вода, мед. Супер. І вам, ви побачите, як вам полегчає. Що я хотів сказати, я так і не договорив, що з часом стається менше хочеться їсти. Ну, ви казали стоп, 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 стоп. Чого? Знаєте, чого менше хочеться їсти? Ну от ти біжиш, вроді ти витрачаєш енергію, а чого менше хочеться їсти? А ти береш з повітря енергію. А ти під час руху енергія тобі додається. Ти вже з простору береш цю енергію. А коли береться ще з простору енергія, плюс кисень, краще йде обмін, менше енергії треба на виведення токсинів, які в тебе вже їх нема. Вже не треба. І тобі вистачає їх. І менше тоді їсти хочеться. Ну, це для нас жінок святе, взагалі біг, я так розумію. Слухайте, дівчата, схуднення тут 100%. Так? Я рекомендую потихенько, для свого здоров'ячка. От нехай з вас беруть приклад, як ви оце стали, так прелісно. Ну, я така була. Ви тоді теж казали, що я гарна була. Тепер я, певно, тоді не дуже така гарна. Ми зараз з вами договоримося. Я зрозуміла, дякую. Так, та, ні, ну ви самі скажіть. Ну так, так. Почала пробувати бігати, дівчата ходити. Дівчата завжди красиві. Так. Завжди. Але є такий момент, коли хочеться бути трошки краще. Звісно. Потім не стільки кращою, здоровішою, я б навіть сказала. А потім буде краса. Значить, коли є здоров'я, появляється краса. Але оце саме більше, я оце хотів в кінці дати отаку пораду дівчатам, що коли вони виходять заміж, або коли живуть, або коли спілкуються, або коли з протилежною статтю, або взагалі. Одна така відповідальність, яка лягає на них, що за неї ніхто не може цю нести відповідальність, тільки вони одні. Це знаєте що? Це слідкувати за своїм емоційним станом. Тобто стан емоційний, вона сама відповідає. Що це значить? Ніколи в собі не тримай якийсь негатив. Угу. Як тільки дискомфорт у тебе виник,
зразу тут же його озвучуй. Угу. Не тримай, не накопичуй. Угу. Бо коли ти накопичуєш, а потім один прекрасний момент, як? Все прорве. Прорве, чоловік тікає перший. Він не витримує. Краще пиляти потрішки, так? По чуть-чуть капати. А чоловіча функція, брати відповідальність, захищати вас. Що би з вами не стало, а він вас повинен захистити від всяких проблем, які у вас виникли. І на стадіоні бігти спереду, певно, так? Чи поруч? Ні, я хочу сказати, що якщо жінка міняється, чоловік сам міняється, і у вас краще виходить. Так. У вас тоді гармонія. Давайте підіб'ємо підсумок нашої сьогоднішньої розмови стосовно бігу. В якийсь момент всі хороші починання трішки гальмуються. Знаєте, це називається мотивація. Зникає чи притуплюється. Як підтримати той емоційний стан, щоб біг став нормою, став життям, а не якимось навантаженням фізичним, додатковим. Я хотів порадити всім глядачам, починаючим, які хочуть почати біг, що спочатку, коли ти починаєш, да, це важко, бо це навантаження. Але з часом, ще раз хочу сказати, це навантаження стає все менше, менше і менше, бо ти ж запускаєш очистку організму, токсинів стає менше, шлаків стає менше, слизі стає менше, солі уходять, ти стаєш краще. Що саме цікаве? Я цю тему сьогодні не розкрив просто. А під час бігу у тебе і свідомість чиста стає. Обструктивні програми теж затираються потихеньку. Да, спочатку тебе не так неприємно, а потім щось, слухай, то класно, ну давай я піду ще раз. Ще раз кажу, треба перебороти себе. Біг омолажує, добавляє здоров'я, очищає організм. Що ще треба? І ще й саме головне, без таблетки. Ну, розумієте, і депресія уходить. Всі, у кого виникає депресія, дівчата, ставайте на бігову дорожку, ставайте і починайте на місці, потихеньку виходьте на вулицю, показуйте свою красу, бо без вашої краси чоловікам важко жити. Це точно. Надзвичайно цікаво, надзвичайно приємно вкотре з вами поспілкуватися. Сподіваюся, наступного разу буде не менш цікаво. Ви не забудете про Коломию. Приїдете, прийдете, прибіжите. Мені з вами приємно спілкуватися. Дійсно, дуже було багато цікавої інформації. Відверто сама дізналася для себе багато приємного. Вам дійсно тої такої наснаги, такого невтомного горіння і бажання досліджувати далі наше життя. До наступних зустрічей у нашій програмі. Дякую. Шановні глядачі, дякую вам за увагу і обіцяю точно одне. Побачимося за тиждень і поговоримо про все, крім політики. Шануйтеся, будьте здорові, усім нам миру і гуртом побігли!